В Одесі півночі пікетували будівлю СБУ. Проросійські активісти вимагали звільнити одного з лідерів руху Антона Давидченка. Його заарештували вчора ввечері, коли він виходив зі свого офісу, розповідають соратники. Правоохоронці нібито посадили його в мікроавтобус та повезли в невідомому напрямку. Проросійські активісти зібралися на стихійний мітинг біля обласного управління СБУ. Акція тривала кілька годин. Пікетники принесли шини та встановили намети. Щоправда, штурмувати будівлю не стали. В СБУ пікетувальникам повідомили, що Давидченка відправили до Києва як підозрюваного. Його звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України. Сьогодні у відомстві підтвердили, вирішується питання про обрання Давидченку запобіжного заходу.